Відразу представимо нашого гостя. Добрий день, це Володимир Єльченко, український дипломат, постійний представник України при ООН у 2015-2019 роках і був надзвичайним і повноважним послом України у Сполучених Штатах. Вітаємо вас. Доброго дня. Відразу до новин. Так, Джо Байден, як ми знаємо, вперше в Україні з початку повномасштабної війни президент України зустрів американського колегу на ганку Маріїнського палацу в центрі столиці. Після очільники держав поговорити у форматі віч-навіч. Володимир Зеленський зазначив, що приїзд Байдена є надзвичайно важливим для України. Своєю чергою президент Сполучених Штатів Америки зазначив, його візит – це сигнал підтримки з боку Америки Україні. Відомо, що головна тема зустрічі – це російсько-українська війна. І шляхи закінчення її нашою перемогою. Дуже вам дякую, пане президенте. Це значущий момент підтримки для України. Я справді ціную, що президент Байден та все американське суспільство із самого початку розв'язаної Росією повномасштабної війни були разом з Україною. Перший телефонний дзвінок із підтримкою України був із Білого дому. Дякую за ваше лідерство. Дякую також за двопартійну підтримку, за підтримку з боку Конгресу. Це історичний момент для нашої країни. Я думаю, що було б критично важливим не залишити жодного сумніву в тому, що США підтримують Україну в війні проти жорстокої агресії Росії. Багато що змінилося з часу останньої поїздки. Сталися жахливі речі – вторгнення. Але водночас українці проявили себе так, як дуже мало народів проявляли себе будь-коли у своєму захисті. І вони допомогли нам осягнути значення демократії. Візит Джо Байдена до Києва є історичними. Обидва президенти задоволені результатами зустрічі. Про це у своєму твіттері написав міністр закордонних справ Дмитро Кулєба. За його словами, приїзд американського лідера є символом перемоги українського народу та президента Зеленського. Окрім того, Кулєба зазначив, що тільки повернувся з Мюнхена, однак знову відправляється у робоче відрядження. Так, міністр відвідає Брюссель, Гаагу і Нью-Йорк. Брюссель – перша тристороння зустріч Україна-ЄС-НАТО для координації зусиль щодо зброї, тренувань, збільшення обсягів роботи оборонної промисловості. Гаага – переговори щодо зброї, відповідальності, членства України в ЄС та участь в заходах з нагоди року повномасштабного вторгнення. Нью-Йорк – Генасамблея, Рада безпеки, зустрічі. Це буде про коаліцію на підтримку України, формулу миру Зеленського, а також інші важливі рішення. Ми обов'язково переможемо. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України. Спочатку повномасштабної війни Сполучені Штати Америки залишаються найбільшим донором військової допомоги Україні. Її обсяг із лютого минулого року перевищив 29 мільярдів американських доларів. Останній пакет допомоги на 2 мільярди 175 мільйонів доларів від американських партнерів був оголошений на початку лютого. А перед тим у січні ми отримали рекордний наразі пакет на понад 3 мільярди доларів. Він включав півсотні БМП «Бредлі», бронетранспортери, самохідні гаубиці, артилерійські та мінометні снаряди, боєприпаси для «Хаймерсів», авіаційні та протитанкові ракети та інше озброєння. Нагадаю, 9 травня президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден підписав закон про ленд-ліз для України. Цей законодавчий акт, який спрощує процес передачі зброї безоплатно в оренду або з відшкодуванням після завершення війни. Однак наразі вся надана Україні зброя поступає поза цією програмою. Тобто, відповідно, ресурс і запас міцності ще є. Пане Володимире, то якщо дивитися на сьогоднішню безпрецедентну з точки зору і безпеки, і впливу події у столиці України, як би ви оцінили візит Джо Байдена до Києва? Я думаю, що це не просто сигнал, це дуже потужний сигнал, причому всім. З одного боку, цивілізованому світу, який підтримує Україну, це сигнал про те, що Сполучені Штати будуть стояти біля нас до кінця, і про це і президент Байден вже неодноразово казав. І це сигнал Росії, яка, можливо, сподівалася і сподівається, ми про це чуємо, на втому від України, на те, що Захід не витримає цієї напруги, протистояння і врешті-решт відмовиться чи поступово почне згортати допомогу нашій державі. Але цього не відбулося, і я думаю, що вже не відбудеться. Він ще не те, що думає абсолютно в цьому впевнений. А якщо до цього ще додати те, що оголосив наш міністр закордонних справ, що під час візиту до Брюсселя він буде брати участь у спільній, це дуже неординарна така подія, спільна зустріч ЄС, НАТО, Україна.
Пригадуєте, як ще рік тому ми були незадоволені такою повільністю з боку НАТО, недостатньою реакцією на події, незважаючи на наші заклики до надання зброї, НАТО коливалося, окремі країни коливалися, а сьогодні ми вже говоримо про спільний такий проект чи механізм, це ЄС і НАТО, тобто ЄС фінансує, НАТО, я думаю, як організація і як окремі його члени, вони працюють з військово-промисловими комплексами в своїх країнах, тобто йдеться про серйозне збільшення випуску артилерійських снарядів, іншої зброї, тому що нарешті, через рік після початку цієї війни, і НАТО, Європейський Союз зрозуміли, що вони, ну, можливо, проспали це слово таке трошки неправильно, але вони все-таки не думали, що конфлікт такої інтенсивності можливий у центрі Європи, ну, після Другої світової війни. І тепер вони це остаточно зрозуміли, я думаю, що допомога не забереться. Вона вже до нас йде. Сьогоднішнє оголошення Байдена про там 700 танків, 1000 артсистем, бронетранспортерів, таке інше. І це те, що оголошується, а скільки ми ще багато чого не знаємо. То чи пришвидшиться ця допомога саме після візиту Байдена, чи буде він таким спусковим гачком, бо там Німеччина заявляє, що вона може передати танки аж під кінець року, наприклад, в наступному році, чи зараз почнуться рухи інтенсивніші? Я думаю, що зараз почнуться рухи інтенсивніші, тому що той наступ Росії, який всі оголошували, всі на нього чекали, але він практично не припинявся з початку війни, ну зараз зрозуміло, що ідуть більш інтенсивні бойові дії, в першу чергу на території Донбасу. І ми маємо розуміти, що від того, як Україна впорається з цим наступом, буде залежати і швидкість, з якою ми перейдемо контратаку, і, власно, скільки ми ще ворогів знищимо для того, щоб покращити свої стартові позиції от перед початком такого контрнаступу. Саме на це і спрямована ота допомога, яка йде. Я ще раз повторюю, що я думаю, що ми в найближчі дні і тижні побачимо дуже багато несподіваних речей, ну, в першу чергу, для Росії. Ну, і насправді і Америка так само розуміє, що її позиція – це дуже важлива річ, але війна – це дуже страшна історія, і нас попереду чекають дуже важкі дні, тижні і роки. Саме про це в Києві говорив президент Сполучених Штатів Америки. Результат візиту Джо Байдена до Києва буде відчутним для окупантів на полі бою. Про таке заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, очікується посилення українського війська і подальше звільнення українських територій з-під російської окупації. На цьому тижні вже рік нашої незламності і нашої боротьби проти російської агресії. І дуже символічно, що ми зміцнюємо нашу стійкість двома зустрічами з паном президентом, моїм візитом і нашою командою в Вашингтон в грудні та візитом президента і його команди в Київ сьогодні, зараз. Результати цих візитів, безумовно, будуть відчутними на полі бою, у посиленні наших воїнів та у звільненні наших територій. Рішення Сполучених Штатів щодо Абрамсів для України вже заклало таку основу для танкової коаліції, і історично важливим є наш прогрес в питаннях щодо протиповітряної оборони, і це Петріот, і для захисту наших міст. Це дійсно фундаментальне посилення. Ну, що сказав Байден, попереду важкі дні, тижні та роки. Мета Путіна – це стерти Україну з карти. Втім, за словами американського президента, військова кампанія Путіна провалюється. Російські війська втратили половину території, які вони захопили, і зазнають важких людських втрат, а багато хто їде і не повернеться, тому що не бачить у Федерації майбутнього. На думку Байдена, російський президент продовжує робити помилки. Послухаємо. Росія прагне стерти Україну з лиця землі. Путін хотів, щоб Захід був розділений. Путін тоді розраховував на те, що ми не зможемо забезпечити єдність членів НАТО, що ми не зможемо забезпечити єдність країн в допомозі Україні. Він сподівався, що така єдність, власне, не триватиме. Напевно, зараз він на таке не сподівається. Взагалі не знаю, на що він сподівається, але він продовжує робити помилки.
У дипломатії вже ж все дуже складно, і не всі сигнали озвучуються, деякі маються на увазі. Завтра у Путіна планували його звернення, там уже на каналах відлік, лічильник зворотнього відліку запустився. Він там має розказати про здобутки, напевно, за останній рік, відколи проголосив, визнав ЛДНР так звані. Чи важливо було, щоб Байден зробив візит саме напередодні, не пізніше? Так, я думаю, що важливо. Я б не став прив'язуватися до послання Путіна, тому що нема чого йому сказати своєму населенню. Як завжди будуть придумані якісь там наративи, щось на кшталту того візиту в Волгоград чи Сталінград, вже він називається. Щось розкажуть там про розширення Росії, про приєднання якихось там нових земель, але в реальності ж все виглядає зовсім по-іншому. І я думаю, що в Росії все менше і менше лишається людей, які оцей наратив чи цю путінську пропаганду продовжують вірити. Хоча, зрозуміло, що їх ще багато. І тому, я думаю, що дуже правильно Байден сказав такі реалістичні речі, що попереду важкі часи. Знаєте, на відміну від наших деяких диванних експертів, президент США не може не бути реалістом. Він каже ті речі, які, можливо, комусь не подобаються, можливо, когось вони вганяють в депресію, але це реальності, це війна, в якій ми живемо. І він ще каже це і для інших союзників, які, можливо, ще вагаються щодо допомоги Україні, щодо збільшення такого сприяння нам. Я думаю, що це також буде мати результат, і ми побачимо це вже ближчим часом. А щодо Китаю? Блінкен напередодні заявив, що Китай збільшує допомогу Росії, але поки що не летальною. Це там і дрони, і бронежилети, і застеріг від занурення у повномасштабну війну в Україні. Я думаю, що це серйозне попередження Китаю. І Китай є країна, яка аж ніяк не може бути зацікавлена у додатковому напруженні у своїх відносинах із Сполученими Штатами. Він не може цього не розуміти. Я думаю, що висновки Китаєм будуть зроблені. З самого початку війни Китай зайняв таку певну дистанцію від сторін конфлікту, як вони говорять. Тобто він не підтримував відкриту Росію, і фактично він в деяких сферах навіть приєднався до санкцій. Просто про це не оголошувалося, але ми знаємо про те, що китайський уряд заборонив, наприклад, деяким китайським банкам мати фінансові стосунки з російськими банками. Все ж таки легальними шляхами із Китаю не надходять до Росії деякі критичні товари, критичні для військово-промислового комплексу. Хоча ми знаємо, що певні лазейки все-таки залишаються. До речі, це також було темою сьогоднішньої розмови у Києві між Зеленським і Байденом. І от останній пакет санкцій Європейського Союзу і оголошення Байдена про те, що ближчим часом буде ще новий пакет американських санкцій. Це все спрямовано саме на те, щоб позакривати оті дири, які ще лишаються в санкційному режимі. Ви згадали, що про Китай згадали у Києві, але про Китай сьогодні говорять у Москві, бо міністр закордонних справ Китаю Вань І у Москві, і не виключено, що про обхід санкцій і про інтенсифікацію участі Китаю у війні йдеться саме сьогодні і там. Невже Путін, незважаючи на більш ніж красномовні натяки і сигнали, що хлопче, ти догрався, невже він все одно буде продовжувати намагатися тиснути на світ? Так, він буде намагатися це робити, але я б сказав так, що на Китай, Китай – це не та країна, на яку можна натиснути, навіть Російській Федерації. Тому що ті стосунки, які зовні виглядають такими дуже партнерськими між Росією та Китаєм, вони насправді набагато складніші, ніж ми думаємо. Ми знаємо про претензії Китаю навіть на певні території російські. Про це зараз не говориться, бо це не на часі, але я думаю, що Китай це в кишені також тримає. І я ще раз хотів би наголосити на тому, що Китай як держава, яка дуже сильно економічно і фінансово залежить від нормального стану стосунків із Сполученими Штатами Америки, тому що торгівля, зовнішня торгівля Китаю дуже сильно залежить від американців. І саме тому ця війна, за великим рахунком, Китаю не потрібна. А уж якщо Китай так і не побачив перемоги Росії, на яку, можливо, хтось сподівався на початку цієї війни, то тепер, я думаю, як реалісти, китайці також вже прекрасно зрозуміли, що цієї перемоги не буде, ані швидкої,
і ніякої. І тому чим більше продовжується ця війна, тим гірше китайській економіці. Китай, я не знаю, які цифри зараз, але я чув кілька місяців тому, що непрямих збитків Китаю від війни за рахунок зростання цін на продовольство, на енергоносії на певному етапі, він втратив понад 100 мільярдів доларів. Так, для Китаю це, можливо, не критична цифра чи сума, але це серйозно. І він продовжує втрачати економічно і фінансово. Тому я думаю, що Китай все-таки буде потихеньку згортати своє співробітництво з Російською Федерацією. Я дуже на це сподіваюся. Але чому, що їм заважається зараз зробити? Очевидно, що світ стає двополярним. США, Китай, Росія вже не є тим світовим геополітичним лідером. Чому Китаю однозначно не засудити, наприклад, агресію Російської Федерації? В торгівлі з Росією в них цифри в десятки разів менше, ніж, наприклад, зі США. Ви знаєте, китайська цивілізація, вона, мабуть, найстаріша у світі, і все, що у нас перед очима відбувається там за рік, за два, для Китаю це там роки, століття. Тобто китайці не звикли приймати швидких рішень. Навіть не дарма існує оця, цей вислів китайський, коли ти сидиш там на березі річки і чекаєш, поки труп ворога пропливе повз тебе, я думаю, що вони чекають. Але оскільки це критично для нас, Китай з першого дня і до останнього, він постійно підкреслює, в тому числі, здається, вчорашня заява міністра закордонних справ Китаю, що Китай твердо стоїть на підтримці суверенітету і територіальної цілісності України. Ми чекаємо над них на особливу заяву, ось так, так, на річницю. Це не просто слова, це підтвердження серйозного такого ставлення політики Китаю щодо України. Ще раз кажу, Китай не зацікавлений у продовженні цієї війни, а те, що він, можливо, занадто повільно так відвертається від Росії і повертається до нас, цьому є пояснення, ще раз кажу, там все робиться дуже, дуже не швидко. Але нам потрібно і з Китаєм працювати наполегливо, і я впевнений, що ми дочекаємося і серйозного повороту в китайській політиці щодо Росії. Насправді, ми так само на це сподіваємося, хоча ще кілька днів тому пан Блінкен заявляв, що існує висока вірогідність того, що Китай веде перемовини про постачання летальної зброї росіянам. Я думаю, саме тому Блінкен про це і сказав, щоб Китай це почув. І я думаю, що Китай це почує. Тобто те, що можливо стане явним, що це відомо вже давно, і щоб не було якихось несподіванок, проте, ми не знали, так, і це сталося чомусь якимось чином. Так. Ми не знали, так само і з вторгненням було. Напевно, їм обіцяли, що це станеться за 3 дні, і дуже швидко, і ніхто не постраждає. Можливо. Як, пане Володимире, знову ж таки, зважаючи на ваш багатющий досвід роботи в міжнародних інституціях, останнім часом якось притихла історія стосовно ймовірності вилучення держави-агресора з міжнародних організацій. Зокрема, Рада безпеки ООН – це як керівна організація, на яку рівняється світ. Наскільки зараз ймовірність є високою того, що до цієї процедури світ може дійти найближчим часом? Я б сказав так, що ця ймовірність на сьогодні набагато вища, ніж вона була ще декілька місяців тому, коли про це навіть ніхто не хотів із серйозних експертів політиків говорити. А вже ми чуємо буквально пару днів тому Макрон, президент Франції, говорить про те, що треба щось робити з членством Росії в Раді безпеки. Я б сказав, що відбулася така певна еволюція, я її називаю такою суто юридичною еволюцією. Тобто, ви правильно вжили термін вилучення, а не виключення, тому що будь-який юрист вам скаже, що не можна виключити з організації країну, яка не є там легітимним членом. А саме таким чином Росія собі просто перебрала місце колишнього Радянського Союзу у грудні 1991 року. А сьогодні вже йдеться про більш конкретні речі, наприклад, позбавлення повноважень російських делегацій чи делегацій по всій системі ООН. Якщо до цього додати, що Росія вже виключена з деяких міжнародних організацій, про що ніхто і мріяти не міг ще півроку тому, то я думаю, що дійде і до Організації Об'єднаних Націй. Вже про це говорять відкрито. Говорять навіть ті країни, які не те, що Росію підтримують, але займають таку більш-менш нейтральну позицію. Активізувалися переговори щодо реформи Ради безпеки ООН. І там вже
заклики до реформи права вето, вони поєднуються конкретно з правом вето Росії, а не просто от треба у всіх забрати чи комусь ще надати це право. Так що, ну, думаю, ми маємо розуміти, що це пішов. Це нелегко, тому і Росія просто так не збирається віддавати свої важелі керування. Наприклад, парламентська асамблея Ради Європи, чого варта та, що ми через, ну, такі вже кричущі, да, випадки маємо кричати і стукати. Люди добрі, куди ж ви дивитеся, хто поруч з вами знаходиться? Рада безпеки ООН, ну, куди більше є можливостей, але все одно поки що терплять її там. Так, ну, на жаль, знаєте, світ дуже інертний. Є так званий глобальний південь, який, ну, ставиться до того, що відбувається між Росією та Україною, ну, щонайменше так, нейтрально, позитивно. Позитивно щодо нас, але не вживає якихось особливих дій для того, щоб це поміняти. Але от саме тому я кажу, що, знаєте, позбавлення повноважень російської делегації – це технічно набагато легший крок, ніж виключати Росію там через Генасамблею, а потім Рада безпеки має це затвердити, там право вето в Росії, вона заблокує от, і сама себе. А от позбавити повноважень, перше, там не працюватиме право вето. Це так, це можливо, ну, не такий красивий крок, який от Росію викинули. Але він дієвий, результативний. Але він дієвий. І Росія просто не зможе брати участь, ну, десь в якихось органах ООН, потім Генасамблея, потім дійде до Ради безпеки. Але зрозуміло, що це не буде швидким процесом. Раз уже заговорили про ООН, резолюцію на підтримку миру Україна спільно з союзниками виносить на розгляд Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. Про це заявив Володимир Зеленський під час спільної прес-конференції з очільником США Джо Байденом. За словами українського президента, ця резолюція має бути ухвалена напередодні річниці повномасштабного вторгнення Росії до України. Адже саме це рішення стане найкращим свідченням того, що терористична сила ніколи не зламає цивілізований світ. Я дуже хотів би, щоб Сполучені Штати Америки були залучені до реалізації нашої формули миру, і це залучення означатиме посилення глобальної стабільності в передбаченості міжнародних відносин. І ми маємо напрацювання на цьому шляху. Що таке резолюція Генасамблеї ООН? Чому вона зараз для нас важлива? Вона можлива, в першу чергу, з морально-політичної точки зору. От я згадав про так званий глобальний південь. От нам би дуже добре залучити якомога більше країн на підтримку цієї резолюції саме з півдня. Тобто ті країни, які нейтральні, які, ну, ті, що Росія... Це Південна Америка, це Африка. Це Південна Америка, Африка, Південно-Східна Азія, Близький Схід і так далі. Є, ну, такі яскраві союзники Росії, ми знаємо їх вже, кажуть, на зубок, от можна навіть... не перелічувати. Ці, звичайно, свою позицію не змінять, але таких країн 4-5 на весь світ із 193. А от якщо ця резолюція набрала би, наприклад, ну, от у нас був максимальний поки що результат – це 143 голоси за одну резолюцію, яка засуджувала агресію Росії проти України. От набрати би там 150-160, тобто це також процес, він, можливо, повільний, але він іде. І зараз, наскільки мені відомо, тривають дуже напружені переговори над текстом цієї резолюції у Нью-Йорку, от де вона буде обговорюватися і схвалюватися десь під кінець цього тижня. Там іде боротьба двох підходів. З одного боку, нам і багатьом іншим нашим союзникам хотілося б, щоб ця резолюція була жорсткою, такою прямою. А з іншого боку, ну, певні речі там не можна буде сказати для того, щоб якраз не загубити оті голоси країн, які дуже бояться, ну, відверто і різко критикувати Російську Федерацію. І тому, я думаю, буде знайдений якийсь середній баланс. І ще раз повторюю, нам важливо з морально-політичної точки зору отримати якомога ширшу підтримку цієї резолюції. Так, резолюція війну не зупинить. Так, але я якраз хотіла вас зупиняти, бо очевидно, що на бойові дії, на агресію Росії це ніяк не вплине. Але що це говорить в правовому світі за винятком цієї країни-агресора? Це говорить про те, що продовжується процес покрокової ізоляції Росії. От коли ми будемо мати Росію плюс оті чотири країни, які її підтримують, і все. І ніхто більше не буде навіть нейтрально до цього ставитись. І решта буде засуджувати. Це дуже сильно буде бити і по іміджу Росії. Ну, це вже, власне кажучи, відбувається. Ну, врешті-решт, це вплине і на відносини до сторонніх цих країн.
Росію, на торгівлю, на партнерство, на ту ж саму зброю. Сьогодні ще багато в світі країн, які від Росії залежать фінансово, чи збройно, чи безпеково. Їх особливо багато в Африці або на Близькому Сході. І наша задача і задача наших партнерів, тих же американців, англійців, які працюють з нами в унісон, поляків, щоб переконати якомога більше з цих країн, що люди добрі, не можна більше мати нормальні справи з цією державою до тих пір, поки ця війна не буде припинена. І я думаю, що вони зроблять з цього свої висновки. Пане Володимире, дякуємо вам велике. Спасибі за те, що були з нами у студії в цей день. Спасибі за ваші фахові коментарі. Володимир Єльченко, український дипломат, постійний представник України при ООН 2015-2019 роках.